Ветерани, шановні берегівчани та гості нашого міста, сьогодні, 9 травня, ми відзначаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та 75-ту річницю вигнання нацистів з України. Період Другої світової війни 1939-45 років звучить під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Не забуваємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Цей день символізує не тріумф переможців над переможеними, а є нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням, що в майбутньому подібна трагедія не повторилася. Дорогі ветерани, шановні гості, щиро вітаю вас зі святом 74-ю річницею Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Разом з радістю цього торжества ми розділяємо і гіркий біль втрати. Ціна великої перемоги – це мільйони загиблих, навіки зламані і скалічені людські долі, невимовний біль втрат та горе свідків тих подій. У цей день ми знову повертаємося до незабутнього травня 1945 року, аби з глибокою шаною згадати тих людей, хто захищав батьківщину, хто не повернувся додому з війни і загинув на фронті, хто після перемоги помер від отриманих ран. Пом'янемо усіх, хто віддав своє життя. Вічна та світла їм пам'ять. Дозвольте мені від Ради ветеранів сердечно вітати вас 74-ї річниці великої перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Побажати вам щастя, здоров'я, радості, бодрості, мирного неба, Божої благодаті. Це була найжорстокіша, найкривавіша війна на нашій планеті. 1418 днів і ночей потрібно було пройти нелегкими дорогами під Європи, щоб 9 травня 1945 року замайорів над Рейхстагом червоний прапор країни рад. І чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Скрізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Де були мої очі молоді, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих. Це моєї країни сини.
грають, і знову серце крають молоді старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, вести, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Дякую вам.